12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Вітаю вас. Майже 21 тисяча нових інфікованих на ковід. Це за суботу, коли зазвичай на вихідних статистика суттєво падає. Майже 6 тисяч госпіталізованих пацієнтів, 386 людей померли. Ковід не збавляє обертів. У багатьох містах бракує ліжкомість, кисню та медиків. Про ситуацію в регіонах – далі. На Одещині додалося понад 1400 нових хворих, 32 людини померли від ускладнень. Вже тиждень регіон у червоній зоні. Їздити в громадському транспорті, ходити на роботу та відвідувати ТРЦ можна лише за наявності сертифікату про вакцинацію або негативного тесту на ковід. Масові заходи та концерти на цей період скасовані. Втім, одесити нехтують карантинними обмеженнями. Вчора на Дерибасівській влаштували справжні гуляння. Тисячі людей без масок, не дотримуючись соціальної дистанції, танцювали та підспівували вуличним музикантам. Тим часом міські лікарні переповнені, а медперсоналу критично не вистачає. Пацієнта кладуть в коридор. Нет міст. Ну, нельзя отключить одного пациента из реанимации и положить на его место вашу маму или вашего папу. При этом эти же люди вчера ходили, гуляли. На Львівщині кількість хворих на ковід стрімко зростає. За останню добу понад 1500 випадків. Нині у стаціонарах області майже 3000 хворих. Заповненість лікарень вже сягнула 60%. У реанімації перебуває 200 людей. Хочу відмітити негативну динаміку саме постковідного синдрому за вересень-жовтень місяць. Такі пацієнти є довго киснезалежними, тобто при нормалізації всіх клінічних показників. Такі пацієнти ще близько місяця-півтори потребують ще додаткової кисневої терапії кисневими концентраторами. У Харкові на найближчому засіданні комісії з надзвичайних ситуацій планують запровадити жорсткі правила перевезення пасажирів і не виключають, що людей пускатимуть в маршрутки, трамваї та метрополітен лише за наявності сертифікату про вакцинацію. На Харківщині охочих вакцинуватися дедалі більше. За останні дні щодоби щепляться по 15 тисяч людей, що на 10-20% більше, ніж минулого тижня. Країни, де велика кількість вакцинованих, знизили летальність до 0,5%, каже анестезіолог Володимир Курсунов. В інфекційці 97% пацієнтів не щеплені. Це єдиний шанс вберегтися від тяжких наслідків дельти. Значно більше вірусне навантаження. І отже, захворювання перебігає більш агресивно. Воно більше вражає систему згортання крові, тому у пацієнтів частіше утворюються тромби. Хмельниччина від сьогодні запроваджує суворі карантинні обмеження для невакцинованих. В області щеплених лише третина. Хмельницький, де найбільше ринків, постановив, що там працюватимуть лише за умов розрахунку одна людина на 10 квадратних метрів. А ще у працівників має бути негативний результат ПЛР-тестування на COVID-19 або документ, що підтверджує вакцинацію хоча б однією дозою. Для роботи перукарень, салонів краси, готелів та хостелів умови такі ж. Тест або сертифікат у працівників, інакше їх закриють. Непродовольчі, продовольчі ринки працюють за умови, якщо суб'єкти господарювання, їхні працівники вакциновані, потрібно витримувати соціальну дистанцію. Миколаївщина вже з 26 жовтня оголошена червоною зоною. Тут перевищений в 4 рази рівень захворюваності. Більше припустимо є і завантаженість ліжок з киснем. У лікарнях 1400 пацієнтів з коронавірусом. Деякі заклади зайняті повністю. Тетяна Анкудінова, «Факти», ICTV. На фронті від опівночі поки тихо, та вчора окупанти поранили двох наших захисників. Вони в лікарні в задовільному стані. Напередодні російські найманці вдарили із заборонених Мінськом мінометів по оборонцях Новозванівки, це на Луганщині, а позиції українського війська неподалік Новогригорівки на Донеччині накрили протитанковими керованими ракетами. На ворожий вогонь наші воїни дали відповідь із дозволеного озброєння. Оснащений за останнім словом техніки, в Запоріжжі презентували медичний гелікоптер. Його створили на заводі «Моторсіч» на основі Мі-2. Гелікоптер здатен брати на борт до 5 пацієнтів і доставляти їх майже за 1000 кілометрів за будь-яких погодних умов. Українську розробку бачили наші журналісти. Із характерним потужним гуркотом, гвинтокрил із червоним хрестом на борту та начебто тяжким пацієнтом на облавку сідає у дворі обласної клінічної лікарні. До нього вже мчить швидка. Пацієнта на ношах перекладають до швидкої з гелікоптера, аби терміново ушпиталити. Саме так працюватиме спайка наземного медтранспорту та повітряного в обидва боки.
Цей медичний гелікоптер на основі Мі-2, що розроблявся із десятиріччя, витвір інженерів заводу «Мотор Січ». Авіабудівники кажуть, його швидкість 200 кілометрів на годину. Пілоти здатні взяти на борт до 5 людей. Дальність польоту майже цілком української машини. Вражає. На 85% із українських деталей, узлов. В отличие от еврокоптера, который летает на 340, там 400 километров, этот вертолет летит 1000 километров с одной заправкой. Та найголовніше, кажуть медики, це те, що всередині є все, що дає в повітрі пацієнтам шанс на життя. ШВЛ, вакуумний аспіратор та дефібрилятор. Це дозволить анестезіологу-реаніматологу на борту цього гвинтокрила проводити найбезпечнішу противишокову серцево-судинну терапію та правильну вентиляцію легень. Медичний вертоліт, як було заявлено на його презентації, базуватиметься на базі підприємства-виробника. Та за першої потреби буде здатен рушити за хворим у будь-яку точку області. Саме тут локаційно розраховано таким чином, щоб тут ми могли забирати за рахунок надалі реанімаційними автомобілями пацієнтів, які потребують допомоги не тільки в обласній клінічній лікарні. «Мотор Січ», кажуть на підприємстві, веде перемовини про замовлення на виробництво 25 таких медичних гвинтокрилів. Оксана Михайлова, Андрій Почтів, Артем Деженков. Факти ICTV. Масштабні повені затопили південні та східні регіони Іспанії, спричинили їх рясні зливи. Найбільше постраждав регіон Аліканте. За менш ніж пів доби там випало понад 100 міліметрів опадів. Вулиці попливли майже миттєво. Потоки води зносили дерева та авто. Понад 5 тисяч людей залишилися без світла. Кілька автошляхів закрили, залізничне сполучення працює з перебоями. Водночас синоптики застерігають, стихія може невдовзі повернутися. У США попрощалися з українською кінооператоркою Галиною Гатчинс. Церемонія у місті Санта-Фе була закритою, прийшли рідні та колеги загиблої. Пам'ять Галини вшанували хвилиною мовчання. Був і актор Алек Болдуін. Саме він завдав смертельного поранення жінці на знімальному майданчику. Трагедія сталася у п'ятницю. Окрім українки, яка загинула, був поранений режисер. Він стояв за спиною операторки. Оприлюднили нові подробиці резонансної події. Виявилося, на знімальному майданчику вже траплялися інциденти зі зброєю, а працівники скаржили на проблеми з безпекою. Поки що жодних звинувачень у справі не висунули. Слідчі вилучили частину реквізиту та відзнятого матеріалу. Зйомки фільму «Іржа» припинили. Американський інститут кіномистецтва заснував фонд імені Галини Гатчинс. У ньому підтримуватимуть жінок, які обрали професію кінооператора. У школах Києва хочуть встановити металошукачі, аби підвищити безпеку дітей та щоб ніхто не міг понести заборонені предмети до навчального закладу і, зокрема, зброю. Ініціювала це рішення Київська міська прокуратура. В Київраді вже створили робочу групу. Як скоро цю ідею зможуть реалізувати і чому це важливо, Ірина Шлепніна розповість. За останні роки кровопролитні напади на школи почастішали. Цьогоріч у травні світ шокувала чергова драма. В російській Казані учень вбив 8 дітей та працівників, ще 16 потрапили до лікарень. Місяць тому в Україні в полтавській школі 19-річна дівчина з арбалета поранила 2 вчителів. Зброю їй подарували батьки, тож заради безпеки дітей у столиці планують встановити металодетектори в школах. Ініціатива щодо встановлення металодетекторів прийшла з прокуратури. Вони надали дуже актуальну інформацію, яку, наприклад, ми як депутати і до департаменту навіть ми не маємо, бо вона закрита. Мова йде про ті потенційні злочини, які могли бути скоєні на території навчальних закладів. Випадки, коли діти планують пронесення зброї в школи, не поодинокі, підтверджують в Київській прокуратурі. Підлітки часто обговорюють це в соцмережах. Виявивши таку розмову, де підлітки планували пронести батьківську рушницю до класу, правоохоронцям вдалося не допустити нової бійні. Проведена виховна бесіда, таким чином також були вжиті попереджувальні заходи, як то забезпечення безпеки відповідної школи, її охорона посилена. От. І це дало приводи для роздумів, які заходи додаткові можна вжити для забезпечення безпеки дітей в школах. Вчасно виявити і попередити цим займається кіберполіція. Їм допомагають і громадські активісти, які через ті ж самі соцмережі виявляють підозрілу поведінку дітей чи їх батьків. Приміром, в одну зі шкіл Києва мама дитини приходить зі зброєю, стверджують громадські організації «Стоп корупції». Кажуть, травмат придбаний незаконно і поведінка жінки викликає тривогу за учнів. В соціальних мережах
Вона викладає відео, де вона, по-перше, знаходиться під дією сильнодіючих медичних препаратів, а саме транквілізаторів, про що вона відкрито заявляє. Також вкладала в соцмережі відео, де вона в тирі стріляє зі зброї. І під час цього там підписувала це дивними коментарями, наприклад, що вона там, як я виглядаю, коли вбиваю. Хвилюючись за потенційну небезпеку, активісти подали заяви в поліцію. Вивчає цю справу і прокуратура. Предметом в цьому кримінальному провадженні фактично є законність отримання дозволу цієї особи, оскільки надійшла відповідна заява від громадської організації, що є підозри, що цей дозвіл отриманий на підставі підроблених документів. Дійсно, цей факт перевіряється і буде ретельно досліджено. У Київраді створили спеціальну робочу групу з представниками Нацполіції і прокуратури, які відпрацьовують механізми ліцензування металодетекторів в школах. Розпочнуть з 10 закладів, по одному в кожному районі. З часом убезпечать металодетекторами усі школи столиці. Обіцяють зробити це бюджетним коштом. Весь розвинений світ цим користується і нарешті і до нас дійшла вже необхідність такого рішення. Ірина Шлепніна, Андрій Біньковський, Факти, ICTV. Другий день у Києві триває марафон «Візеєр Київ Сіті». Участь беруть 8 тисяч спортсменів, серед них іноземні гості з понад півсотні країн. Від ранку перекритий центр столиці та багато транспортних артерій міста по обидва береги Дніпра. Інформація для водіїв: до 16-ї години обмежений рух наступними вулицями: Володимирська, бульвар Шевченка, Саксаганського, Жилянська, Паркова дорога, Степана Бандери, бульвар Дружби народів та Набережне шосе. Перекритий також міст Патона. На Канарському острові Ла-Пальма запустили підводного робота. Він буде досліджувати, як виверження вулкана впливає на морську екосистему. Робот працює на глибині 100 метрів і відправляє світлини вченим. Виверження вулкана на Ла-Пальмі триває вже понад місяць. Потоки розпеченої лави спустошили 800 гектарів родючих земель і знищили понад 2000 будинків. Понад 6 тисяч людей евакуйовані. Більшість вже немає куди вертатися. За оцінками сейсмологів, виверження може тривати аж до нового року. І наразі це усі факти. Читайте, дивіться нас на сайті fakty.com.ua, а о 18:45 не пропустіть «Факти тижня». Гарного дня, на все добре.